Красний добрий день! Днеска будемо мовити о нашій старо-новій напласті, о напласті Яошень-Форте. Будемо мовити з тих доводу, що тато напласті є вельми актуальні праві в тоторочні обдобі, в обдобі переходу з активного тепла на активний хлад. А праві на той хлад шпатні реагує такові наші органи, як ледвіни, мочовий міхір, у мужу простата. І коли ж тетька є ще обдобі, небо обдобі енергії кову, а тому первку патрі два наші органи тлусте стрево, а пліце, але праві ледвіни тетька зачинає небо мого реагувати на ту зміну почаси, на зміну теплоти. І тетька є вельми вгодне, аби кожен з нас уділав таку 10-денні куру, а з напласті Яошень, а посілив свої ледвіни, а посілив свій мочовий міхір. Тато напласт обсягує віце, ще віце природних сложек, неж та наша предешла напласт стара, ма цілений учинок, небо цілену додавку учинних латок, є єднодуха, а снадна в поужитті. Ну і похопітовані, що тато напласт уділена подле рецепту, старих рецепту виходній медицини. Напласт, фітонапласт фунгує на принципу сухої інфузії. Це то знамена, що вона додава бігом 80 годин, наколік ми налепимо тато напласт, до через урчити біологічно активні боди прямо нашим ледвінам, небо мочовими міхіжі, додава біологічно активні латки. Напласт ма охрану фолії про укладання цілого систему. Пак на ту охранну фолію нанесен лепіцей заклад, а на лепіцей заклад є нанесена смесь учинних латок. Тату напласт з ціленим пособенням, вона похази похопітовлення, як і всіхні наші трансдермальні напласті з чини. Многим поздій все подобне простředки об'явилися в западніх землях. Ми можемо їх видіти тетька в лекарні. То сол напласті проти болісті, то сол напласті, яке обсягує синтетичні, фармацевтичні латки проти болістіве. Але то сол напласті, яке оправду затяжує наш організм, а не по собі так у чині. В чині от прадавна, в лідовій чинській медицині, лечителі за помоці фітообкладу, в ту добу похопідовлення не були фітонапласті, лечили різні немоці, а досягували неувіжительних вислідків. Вірці зістіли, що много різних латок ма схопність проникати через нашу покошку. Ми з вами пожато пакуємо, що покошка – то є найкращий трансдермальний цеста проникнути біологічно активних латок до нашого організму, до того міста, де зникла болість, де зникли якийсь занят. Тіто латки має схопність допомагати тілу, а вирівнятися з різними недуги. А праві того-то принципу виуживає і трансдермальні технології, на які сов поставлені всіхні наші напласті ТНД. Тенто спосіб додання учинних латок тілу ма опротив інним способом много вигод. Просередництвом напласті до нашого організму проникне аж 80% учинних латок. Рекну вам про срівнянні. Якщо ми будемо поуживати якісь прашки або таблети, так вони са схопні до цілового міста додати повзе 50% чинних латок, які са обсазені в них. Збиток страці свою учинність при проходу травіцим трактом. В таковому срівнянні нашим напластем конкурує повзе нітрожильні ін'єкції, нітрожильні інфузи, при яких все практично всіхні учинні латки доставляються на місто урчення. Але те нітрожильні інфузи запривені са моц приємне, про те, що потребуємо, аби нам їх уділав нєкдо, як сестричка. Можуть бути вельми болестіве.
напласті по собі зцілені ненападні. А на своєму тілі ми можемо їх налепити на яке колів місто. А ефект поцитиме оправду вельми рихле. Фітонапласт яушень форте ма вилепшене сложені, як уж ми рікалі, а ма звишену учінност, ктера уможні помоці чоловіку рихлеє, а ефективніє. А тітька жекне мені колік слов о тей новій рецептуре напласті яушень форте. На обалу тейто напласті є виобразен майстатній водопад, плинувці до удолі, в неконечне множстві падає цих проуду води. Тенто образик вельми добре ілюструє специфіку пособенні фітонапласті. Учінні латки, обсазені в напласті яушень форте, стейні так як і активні сложки обсазені в його предхудці, вельми позитивні овлівнюють чинність наших ледвін, вони додають енергії нашим ледвінам, а так і до геніаторіального систему, то є величувацей, розмножувацей состава. Рецептура тейто нової напласті се стала многим багатшій, многим насиценнішій. Затім, це в предхозій версії напласті рецептура обсагувала 5 екстракту, а 2 олеї. Нині напласт яушень форте складається з 19 активних сложок, а мезі німі ми налезнемо 8 біологічно активних витяжку, а 5 олею. А так і налезнемо природні прискіріці кадідла, кафра, ментолу, барнеолу, метілсаліцилат є придан до тейто латки. Ну і первні латка, о ктере ми млувілі, то є ментол. Ментол є латка, ктера обсазена в олеї мати пеперний, откуд тен ментол є екстрагован. Ментол зіскав уплотнені як в офіціальній западній медицині, так і в традичній чинській медицині і в косметології. То є латка, ктера ма хладіве, антисептицькі, легце анестетицькі, протисвідіві учінки. На покошці витворює такий приємний поцит хладу, а ємного брніні. Далі вельми активні, а вельми вельми долежіта латка в тейто напласті, то є екстракт драчі крве. Та тенто екстракт це зіскава скури стейноімейного строму, ктерий росте в Їжній Америці. Тато латка є знама свого обдівогодного схопності урихлувати гоїні, ран. Сіла тето росліни є знама от прадавна змінки о том же перуанщі індіані поуживали при скіріці тогото строму при бої з різними недуги, а гоєні ран це об'явили їж краце по об'явенні Америки. Драчий крев обсагує велике множстві антиоксиданту, може посилувати імунітні системи, а порадіся згодні недугами в нашим організму. Оправду, ма вельми широкий забір пособені на наше тіло. Далі екстракт анділіки помага улевіть от болісті, по собі протизанітліве, по собі протиспазму. Тато рослина є так і знама під назвом є щедігел лекарський. Екстракт женьшену неправого. То є латка, ктера ма виживний учінок. То є латка, ктера обсагує сапоніни, киселіну олеєву, велике множстві амінокиселін, обсагує мінерали такові, як железо, вапнік, селен. Екстракт з женьшену неправого звишує здатність, а одольність нашого організму вучить шкодливим фактором, а так і має і виразний протизанітливий учінок. Далі екстракт, то є екстракт світлиці барвірської, неболі сафлору, є так і вельми добре знаний в лідовим лечительстві, як опростředок, ктерий злепшує, активує кревній обіг. В концентрованій формі ма і мочопудні учінки. Тато рослина є знама під многими імена.
Найзнавніший з них є шафран дівокий. Я си мислим, що кожен з нас уж вибавив, що то є рослина, яка поуживається не єном в лечительстві, не єном в косметології, але так і широце є виуживана і в гастрономії. Я си мислим, що кожна господинка ма у себе дома туто винікається рослину. Кадідло. Кадідло є латко, яка бива так і нігде називана гумом. Єдна се але о пріскіріці строму роду босвені, кадідловніку. Ма необвикле, а специфіцьке горшко, терпке, кожеве, пріскірічне арома. Поужива се в церквах, в храмах, про очисту простору. В ароматерапії се поуживак у леві від стресу, то є латка, яка оправду ма виразний протистресовий ефект, виразний чиститий ефект. То є латка, яка збавує чоловіка неспавості, виборно увольнює свали, поуживався такі, як прогріваці латка. Латка, яка має антисептичні учинки, ну а в концентрованому ставу кадідло має і диуретичні учинки, мочопудні учинки. Далі латка – кафр. Кафр є вельми ужитечна латка рослинного поводу. Є то аналептикум, це ж знаменаже по собі повзбудів'я на респірачні вазоматорицьке центра мозку. Так і кафр ма локальні драждівий, а антисептицький учинок. Є ще одна прискіріця, яка поживається в тейто напласті. То є міргова прискіріця. Міргова прискіріця ма стару традицію. В добі антики бойовниці брали з собою до боя масті з обсягом мірги, а виживали її при пораненнях, протоже вона має виразні гоїві учинки. Так і та рослина має і охоронні учинки, прото ті бойовниці брали, аби вони в бої не були поранені, зранені. Та латка, кромні охранних, кромні гоївих учинку, ма і антибактеріальні учинки. Ну і праві, як уже сам рікала, найдолежитіше, що вона помага гоїні ран. Далі латка, то є борнеол, то є аналогом кафру, поуживаним на виході. Ма багате арома, є вимачна своїми сильними антибактеріальними власностями, ма тонізується антидепресивний учинок, злепшує мікроциркуляцію крве. Видите, що в тейто напласті поуживався годні протистресових латок, не бо латок, які мають протистресовий учинок, укліднюючий учинок, латки, які по собі на наш центральний нервовий систем. Дал в рецептурі є обсазен і метилсаліцилат. При нанесенні метилсаліцилату на покошку, він по собі аналгетичний, а ма так і міцні драждівий учинок. Способує увольнені свалства, злепшує кревній обіг, уможнює продовжити добу фізичної активіти, злепшує наладу. Етерицький олей базалки, який є так і придан до рецептури тейто напласті, злепшує наладу, помага увольнити з організму стрес. Листи базалки обсягує вітамін П, провітамін А, рутин. Етерицький олей посватної базалки ма локальний анестетичний учинок, а так і ма антибактеріальні власності. Як уж ми рікали, тато напласт, вона ма виникає цей учинок на наші ледвини, ма виникає цей учинок на цілий геніоторіальний систем, а може помагати навратити себе істоту мужському організму.
звишує лібідо, звишує сексуальні активіту, посилує ледвіни, а по собі проти проблем, які можуть зникнути в області простати. Як поуживати ту нашу напласть? Активні природні сложки фітонапласті са пресні зацілені на ледвіни, на мочовий міхіж, на поглавні органи, на простату. Єдна з главних вигод в обецній трансдермальній терапії спочива в тому, що з латки доставили пресні там, де са потреба. А то без збитечного затяження жалудку, стревнього тракту. Причим ж, пресного зацілені, а додавки сложок на місто є можна певні виужити при зналості акупунктурних боду на нашому тілі. Акупунктурні боди се нахазії в тих частях каналу, ктере се нахазії на поверху нашого тіла. В тихто містах є різними способи, то може бути акупунктура єглами, то може бути палпація, неботлакова терапія, неботлаковий масаж, то може бути наші фітонапласті, ми можемо овлівніть тіло, а досягнути так виникає цих вислідку. Активні сложки напласті Яошень-Форте са заміжені на помоц тілу при проблемах споєних з геніоторіальним системем, з геніоторіальним составом. А прото є вгодно лепіть титонапласті Яошень на боди в тісній близькості ледвін. В акупунктурі тимто бодом жікає боди Шень-Шу, належними їх снадне. Вони се нахазує в бедерній часті зад, в області пасу, три персти під ледвінами, 3-5 см направо, а налево від патежі. Подле традиційної чинської медицини буде праця з тими тободами учина при потіжах в області бедерній часті зад. Віте ж, дуже часто жени в обдобі менопаузи, небо, якщо мені якісь притіжені, стяжуються праві на, область, на болесті в області бедерки. При потіжах другого серця мужа, а то є праві простата, а при частій потребі мочені. Фітонапласт Яошень-Форте є найлепше аплікувати перед спанням. Тільки вшимніте, якщо предшла напласт Яошень, ми могли аплікувати в яку-колів день і добу, тільки допоручується оправду аплікувати перед спанням. По 8 годинах є фітонапласт незбитне відстраніть і допоручується поуживати тутонапласт курами. Делка проведені кури, допоручена делка проведеної кури є 10 днів. Проте я на початку вам рікала, що тетька є вгодна уділати ту превентивні, небо посілується куру 10-денні праві, аби ми посілили, а приправили наші ледвіни на то хладніші обдобі позднього подзиму, а зими. Мужу допоручується лепіть тутонапласт і на область ледвін, на область, на ті біологічно активні боди Шеньшу, які це нахазі зопакую три персти під ледвінами, 3-5 см направо, а налево від патежі. А так і є ще один унікатний бод, який се іменує сподній дантіан. То є бод, який се нахазі в вздаленості 4 персту під пупкем. Подле виходній медицини є тенто бот главнім засобником енергії в тілі. Через тенто бот терапевти традиційної чинської медицини лечі всіхні немоці простати, лечі немоці поглавних органів у мужу і у жен, лечі немоці мочового міхіжа. Вельми долежита є ще єдна інформація, на яку я хотіла, аби сте не занедбали.
Пшет аплікації є незбитне докладнє омить, а одмастіть місто. Нактере ми будемо налепувати наші напласті, аплікувати наші напласті. Тото правило не лзе подцінювати, протоже кожній мас, який наша кужа продукує з охранних доводу, забранює проникання у чинних сложек напласті до тіла. Прото є нутне по кошку єднодуше омить, а отстраніть всехен прибитичний мас. То уможні, аби ценне біологічно активні природні латки обсезене в фітонапласті яошень форте фонгували цонної учинніші. Яка колів наша фітонапласт ма свої індикації, а ма свої контриндикації. І урчіті найдолежитіші контриндикації то про тут напласт яошень форте, якої про всіхні остатні, то сов тігодне жени, а діти не мніли би поуживати. Контриндикації сов такі акутні занятливе онемоцнені кужі, небо нарушені цілістості покошки. А так і велмі долежита контриндикація, то є індивідуальні неснашенливість сложек, які са обсазені в фітонапласті. При якій колів алергічній реакції є треба напласть отстраніть, місто омить теплу воду смидлем, а пак є ще поужить якийсь продукт, який обсагує ліг. Наша фітонапласт яошень форте урчіті може бути поужита, а мніла би бути поужита і у мужу, і у жен з нашими дальшими продуктами. Ку прикладу жени, яка має проблеми з хронічним занятим мочових цест, а тетька розгодно і справді розгодно уділять ту 10-денні куру, аби не вратився тен занят мочового міхіже, урчіті тато наша напласть яошень форте є вгодне поуживати з нашими фітовложками ємна печі, небо енергія живота. Урчіті і про жени, які має проблеми з хронічним занятим мочового міхіже, є вгодне налепіть прожик тейтонапласті яошень форте на тен бот, який се іменує сподній дантіан, який се нахазить 4 персти під пупкем, а так і на боди шеньшу. Про мужа, який має проблеми з ерекцією, зі сніженим лібідем, небо має якісь занятливі процеси з простатою, небо має ослаблену енергію ледвін, урчіть поужіть нашу напласть яошень форте сполу з олейчиком таємстві імператорських покою і поужіть з нашим чаєм пропани, протоже тен чай так і вельми активні звишує лібідо, звишує мужську силу, навраці мужам себеістоту, ма протизанятливі учинки, звишує фізичну витривалість, звишує енергетичний потенціал панського організму. А всіхні тито продукти, напласть яошень форте, панський олейчик, чай пропани по собі синергічний, то є оправду вельми сильний, оздравуючий терапевтичний ефект. Також маємо ужасну напласт, маємо пресні то обдобі, де би ми мніли поужити превентивні туто напласт, а посіліть наші ледвіни. Віте же, ледвіни – то є кожен живота. От того, наколік ми маємо сильну енергію ледвін, наколік наші ледвіни фунгує справні, наколік вони са виживене, залежить наша віталіта, залежить делка нашого живота, залежить наша схопність родить діти, а то праві та розмножуватися функція, вона є стейні, активні, небо актуальні і про мужа, і про жени. Конець концу залежить наша інтелігенція, залежить схопність це учити, приймати інформацію, спрацювати інформацію. Також ледвіни – то є оправду кожен живота, а ледвіни має тепло.
Также правит напласт Яушень Форте, то есть напласт, который додает теплую энергию и загряет наши ледвины.